Доброго раночку. Ох, оце поспала. Ну, пора за роботу. Посидь тут, розбишако. Дідусь поговорить з діткою. Тільки недовго. Вже не сили чекати. Обіцяю. Тільки посидь спокійно. Добре, я ж чемна. Знаю я твою чемність. Кліпнути не встигнеш, як ти знову у якійсь халепі. Доброго дня, пане. Ласкаво просимо до нашої крамнички. Мене звуть Ханако. Чим можу я вам допомогти? Здрастуйте, Ханако. Ми ото з онукою гуляли, і я згадав, що десь тут має бути квіткова крамниця мого старого друга. От і вирішив завітати, провідати. Та тільки бачу перед собою не його, а молоду дівчину. Чи ви, бува, не його донька? Онука. Онука? От тобі й на. Наче вчора удвох будували великі мрії на майбутнє, таке далеке, що, здавалося, ніколи не прийде. І от щойно я усвідомив, що воно не просто прийшло, а вже давно минуло. Час, направду, мчить так швидко, що як би не старався триматись на рівних чи навіть мчати швидше, зможеш тільки упасти і побити коліна. Діду, ми ж запізнимося! От то непосидюча! Але має рацію. Нічого не поробить. Ми зараз йдемо до моєї дружини. Складіть для неї гарний букет, якщо ваша ласка. Залюбки, розкажіть мені про неї. Чим більше я знатиму про вас і ваші стосунки, тим краще розумітиму, які квіти вам підійдуть. Он воно як. Що ж, ми познайомилися дуже давно. Зізнатись чесно, я не надто пам'ятаю життя, що прожив без неї. Здається, воно було геть позбавлене сенсу. Багато років тому ми з вашим дідусем були дуже добрими друзями і ділились геть усім. Я так багато розповідав йому про свою кохану, що одного разу він виліз на височезне дерево і відмовлявся спускатись, доки я не пообіцяв, що до кінця дня ми будемо говорити виключно про риболовлю. Коли моя Люба погодилась вийти за мене заміж, світ наче розцвів. Барв у ньому стало більше, ніж квітів у вашій крамниці. На жаль, життя не завжди йде гладко. У нас із дружиною були гіркі моменти. І мені шкода, що тільки зараз із сивиною на скронях я нарешті втямив,
наскільки дріб'язковими були наші тодішні непорозуміння. Думав, що це справжні сварки, причому сварки необхідні, бо ж як інакше було відстояти точку зору? Я щиро шкодую, що не уникнув їх і спричинив дружині зайвий клопіт. Хоч вже і пізно, та відчуваю, що потрібно попросити у неї пробачення. Ми одружились у дуже молодому віці. Усі пророчили нам швидке розлучення. І хоч навіть бували миті, коли нам було важко, ми завжди зберігали повагу одне до одного. Зірочка? Так, дідусь каже, що бабця полетіла високо-високо в небо і стала зірочкою. І що я маю бути чемною, бо зірочки бачать дуже далеко, навіть у день. Зірочка, пробачте, я... Йой, не слід вибачатись, ви ж ні в чому не винні. Але я сумую за бабусею. Їй, напевне, добре бути зірочкою, але я дуже хочу її обійняти. Вона добра, тепла і читає мені казки на ніч. Я також сумую за нею, малечу. Дуже-дуже. Пробачте, я... Думаю, що ви розповіли мені достатньо, і що я вже зможу зібрати для вас букет. О, чудово! Дякую вам, Ханако! Ось, прошу, закінчила. О, така краса! Дякую, ви гарно постарались. Ви казали, що хотіли побачитись із дідусем. Може мені його покликати? Дякую. Та я оце щойно зрозумів, що краще мені навідатися до нього іншим разом. Обов'язково приходьте. Я певна, він буде радий зустрітися зі старим другом. Домовились. Ну, ми вже підемо. До побачення, Ханако. Па-па! Хай щастить! Добрий день! Ласкаво просимо до... головного офісу компанії «Хуртовина». Ми шукаємо для вас роботу навіть у найлютіші морози. Я Ішікава Куміко, керівник відділу, який займається пошуком працівників за кордоном. Від імені усієї фірми хочу висловити вдячність за ваш візит. Ваш інтерес – комплімент для нас. О, вам усе сподобалося? Ви готові підписати контракт? Але ж я навіть не запропонувала вам чаю. Не п'єте чаю? Як шкода! Я спеціально для нашої із вами зустрічі роздобула трішки міцного чорного чаю. Запевняю, такого ви ще не куштували. Бажаєте зараз же підписати контракт? Ну, звичайно, я не можу вас стримувати, прошу. Не відмовляйте собі у задоволенні. Готово? Чудесно! Я негайно дам вказівку розпочати виконання вашого замовлення. Щотижня чекайте у себе на столі детальний звіт про наші приголомшливі успіхи.
Так, дякую. Гарного дня. Мені здається, ви так захоплено розмовляли, що забули покласти слухавку. О, ні, пані Ханако, не забула. Я ні з ким не розмовляла. Це була просто репетиція. А телефон? Він потрібен для того, щоб люди на вулиці не вважали мене дивачкою. Реквізит. Я все не надивуюся, яка ви винахідлива. Дякую. Хороший лідер має бути кмітливим і мати гнучкий розум. Зачекайте, то зустрічі із представником тієї компанії, про яку ви казали минулого разу, ще не було? На жаль, її перенесли. З одного боку, у мене є більше часу підготуватися, а з іншого, хвилювання тільки зростає. Не хвилюйтеся. Я думаю, усе буде гаразд. Ви так натхненно готуєтесь, що мені важко уявити, щоб у вас не вдалось. О, пані Ханако, яка ж ви люб'язна. Чоловіки з мого відділу щоп'ятниці ходять поячити, а я приходитиму до вас і відпочиватиму, слухаючи ваш голос. Ви не хотіли б працювати на радіо? У якійсь вечірній передачі, наприклад. Мені здається, така робота саме для вас. Дуже вдячна за пропозицію, але у мене вже є робота. І кращої за неї у всьому світі не знайти. Вон воно як. Квіти – це і справді ваше покликання. Ох, якби у кожного з моїх підлеглих був такий вогонь в очах, коли мова заходить про роботу. Гірко мені бачити, як ці бідолахи сидять і обережно так позиркують на годинник. Усе чекають, коли робочий день добіжить кінця. Звичайно, не всі такі, але... Мені здається, у цьому є моя провина. Хороший вчитель може запалити в учня інтерес до предмету, навіть якщо він йому не дуже цікавий. Так і начальник. Я маю бути для всіх прикладом, надихати і мотивувати. Але я не знаю, як мені цього добитися. Мені трішки важко, бо я не знаю, яка ви коли на роботі. Але мені легко з вами спілкуватись. Я намагаюсь бути для них непереможною леді, яка ніколи не втрачає надію. Сильною, холодною, раціональною. А може спробувати інший підхід? Що якщо навпаки показати їм, що ви також людина? І що у вас є свої переживання і недоліки? Мені здається, тоді би відстань між вами і вашими працівниками зменшилася би. Пані Ханако, та ви геній! Я зроблю, як ви і кажете. Піду з ними пиячити. Що? Але я не казала. Після наради я сама офіційно запрошу усіх на гулянку. Чудово! Для цього мені потрібен букет. Даруйте букет? Наші наради зазвичай дуже серйозні і офіційні. А кімната, у якій вони проводяться, виглядає дуже... сучасно. Знаєте, як у фільмах про майбутнє. Усе таке гладеньке, тверде і блискуче, як метал. Для початку я хочу її причепурити. Потрібно зробити її більш м'якою. Так, потрібні інші меблі, які були б більш схожі на домашні. Якісь... милі речі. Може, іграшки чи фігурки? Постери? А це не занадто? Ви впевнені, що ваш начальник не буде проти? Ви, як завжди, маєте рацію. Важливо не перестаратися. Ви знаєте, я щойно зрозуміла, що мені потрібна така людина, як ви. Щоб хтось спускав мене на землю, коли я загораюсь ентузіазмом. Але мені все одно потрібен букет. Розкажіть, який, і я постараюся вам допомогти. Я хочу подружитися з підлеглими. Нехай зрозуміють, що хуртовина – це назва фірми, у якій ми працюємо, а не погода у наших серцях. Я хочу встановити між усіма сильний зв'язок. Хочу, щоб між нами була гармонія і мир, щоб ми могли довіряти одне одному не тільки те, що стосується роботи, але й щось особисте. Thank you.
часто можна почути розмови про вірність керівнику. Я ж хочу в першу чергу показати свою вірність підлеглим. Ні, не підлеглим. Колегам. Я поважаю їх як рівних, навіть якщо комусь може не вистачати досвіду чи мотивації. Відтепер я буду з ними більш відкритою. Нехай побачать мене. Ваші слова такі зворушливі. Я певна, ви і досі були здібним керівником, а тепер станете іще кращим. Заждіть, будь ласка. Я підберу квіти, які підкреслять ваші слова. Чудово, пані Ханако! Цей букет допоможе створити правильну атмосферу! Вперед, пиячити! Тільки не перестарайтесь! На сьогодні все, крамниченько. Я піду відпочину, і ти перепочинь.